тримає, блін. Щоб бомбили. Забирай. Давай, ще чуть-чуть. От, віра. Віра. От. І сюди. І от. Ось це робить. Не знаю цього, кальзин. Бери його трохи туди, в його. Давай сюди. Все, бери її. Чи ти встанеш? Опа. А ну, кумир. Сюди, кум. Влево. Ще влево, о. Ще чуть-чуть влево.